Щодо втрат росіян, на жаль, не в геометричні, але в арифметичні такі прогресії вони ростуть. От 200, 250, 300, вчора до 450 вони вже зросли. Що, в чому причина такого, таких втрат важких у російській армії? Можу пояснити, я вже частково про це говорив, можу додатково сказати, що це інтенсивність, збільшення інтенсивності вогню українських сил по командних пунктах і скупченню живої сили противника. І, зокрема, особливість її в тому, що ми спостерігаємо за попередні кілька днів і минулу добу, це не тільки враження складів чи тилового забезпечення, а це й враження передніх передових ліній, позицій російських військ, і вони несуть втрати. Тобто це вже ті, хто безпосередньо там на передовій, зокрема, перебуває. І це вдало, це ми бачимо, українська авіація, українські підрозділи, українські безпілотники, хаймерси, піхота, всі працюють на це, аби збільшувати таку кількість втрат. Коли нам очікувати кульмінації ось цих всіх подій? Ну, я думаю, що ми точно дізнаємося, ми побачимо це. Розумієте, тут знову ж таки характер, умови, ведення бойових дій – вони, ну, скажімо, не завжди піддаються прив'язці до календарних дат будь-яких, там, святкових, не святкових. Це дуже досить важко. Це така путінська історія. Ну, ви знаєте, просто от, мабуть, те, про що писав Насім Талеб, відомий автор, про чорних лебедів, дуже, воно дуже притаманно от якраз війні. От, ви знаєте, навіть за цей час повномасштабного російського вторгнення їх стільки вже було? Ну, давайте подивимося. І ну, це ж чорні лебеді, які були чи то спровокована їх поява українськими силами, чи в інший спосіб, чи через іноді дурість росіян. Чи, ну, тобто, але досить. Перший цей чорний лебідь – це те, що Україна не впала і продовжує боронитись. І багато інших. Тому я скажу так, що робота планомірна ведеться. Як на мене, вона неодмінно закінчиться успішним результатом. Коли? Ну, тут вже, можливо, і доведеться трошки почекати. Але, знаєте, іноді в цьому процесі можна чекати кілька тижнів, місяць і більше, а потім все може вирішитися протягом кількох годин. Отак різко і все. І цю дату, ось цю дату, коли вирішиться протягом кількох годин, досить важко спрогнозувати. Дійсно, краще, знаєте, прогнозувати надовго, а щоб воно сталося швидше, ніж це очікувалося. Ви згадували хаймарси, які нібито Росія вже всі знищила, як вона говорить по телебаченню. От, зокрема, додам інформацію, що Збройні сили використовують дерев'яні макети озброєння, зокрема для хаймарсів. Військові роблять це, аби приманювати російські дороговартісні ракети, пише про це Washington Post, із посиланням на американських та українських посадовців. За їхніми даними, приманки виготовлені з дерева, але відрізнити їх від справжньої техніки об'єктив російських безпілотників не може. Тож координати місця знаходження нібито хаймарсів передають ракетоносцям у Чорному морі. Як результат, ось ці приманки витягли на себе вже щонайменше 10 крилатих ракет типу «Калібр», які влучали в дерев'яну ціль десь посеред поля. Вартість ракет, випущених дарма, оцінюють у понад 60 мільйонів доларів. Пане Олександре, чи це нова методика, чи це такий, знаєте, певний стандарт війни і давно не нами вигаданий, скажімо так? Ну, є це в принципі і стандарт для того, щоб ну вводити супротивника в оману. Це стандарт, це абсолютно нормальний стандарт. І діяти різними засобами щодо стандартів, які зараз це досить важливо, і це насправді досягнення, тому що ну ми бачимо, безпілотник дійсно не кожен може розпізнати безпосередньо матеріал, з чого зроблено, і це правда. Тобто він не може дати таку високороздільну якість знімки. І тому дійсно дуже добре, що так вводяться в оману, і звичайно, що просто треба розуміти, що ці 10 ракет потенційно могли б використані бути десь по цивільним об'єктам і могли б загинути або травмуватись люди, або зруйнуватись інфраструктура. І те, що їх витягують, а на тлі того, що Росія все більше, скажімо так, втягується в те, що починає відчувати дію санкцій по технологіям особливо, які використовуються для ракет тих же «Калібр», чіпів і так далі. Оце досить важливо, і це дуже правильні рішення, за їх можна тільки привітати. А що стосується загалом, розумієте, мені здається, що якщо ми говоримо про класичну чи придуману нами, я думаю, що ми є свідками того, наскільки, і це обов'язково війде в підручники, в книжки, може, навіть я колись напишу, не знаю, там ближче до пенсійних років про це, а може і раніше,
про характер ведення бойових дій та як українські сили на практиці реалізують стратегію, будучи супротивником завідомо, так, перед початком бойових дій слабкішим, ніж його ворог, по людям, по техніці там і по всьому, по потенціалу. Але наскільки використовує ефективно свої переваги? Перша перевага – це дух і об'єднаність українського народу. Це ж конвертований в протистояння російському агресору. Друге – це те, що використовуються нелінійні, інноваційні, креативні методи. Я думаю, що це треба заохочувати. Знаєте, ці ідеї отак от висмоктувати буквально, які є креативні, які можуть з'являтися в офіцерів молодших, їх витягувати, їх втілювати в життя, тому що наша якраз перевага в тому, що ми інноваційніші, ми креативніші, ми творчіші. Це те, що дає свобода. У Росії є великий військово-промисловий комплекс, але у них все по чіткій вертикалі, ми розуміємо, і рознарядкам. У нас дещо є ось ця свобода маневру, і мені здається, що в цьому наша перевага. І ось такі рішення, які втілюються в життя, вони дійсно свідчать про те, що в нас багато чудових, розумних людей, які можуть застосовувати ось такі прекрасні ідеї. От ви про розробки згадали. І, знаєте, ми періодично бачимо новини, коли з якихось знищених або напівзнищеної техніки окупантів наші захисники та захисниці якусь нову зброю виробляють. От вам які історії найбільше сподобалися, зацінили ви які креативи? Ну, ви знаєте, мені я можу сказати, от вам розповісти з власного досвіду те, що я знаю, те, що я бачу, ну, наприклад. Тобто, такої кількості ідей, наприклад, як створювати або використовувати роботизовані платформи, тобто це дрони, різні безпілотники, це керовані снаряди і способи їх застосування, це методи ведення ось цієї дистанційної війни і їх залучення до них фактично технології подвійного призначення, тобто тих же цивільних дронів, які переробляються під різні типи, ну, мабуть, не побачив би ніде. А я от свідок того, як люди з цивільної сфери переорієнтовуються на військові потреби і роблять досить багато новинок. А так креативу, звичайно, вистачає. Це свідчить про те, що ми в цьому сенсі дійсно сильніші, і ми можемо використати, наприклад, комплекси, які взагалі не передбачені для якогось виду там озброєння, але ми їх використовуємо. Це якісь може наштовхувати виробників зброї на певні розробки? Ну, я думаю, що так. Виробники зброї мають іти спільно з цими людьми, оцінювати, дивитися, пропонувати їм співпрацю. Я вважаю, що... Тобто, розумієте, у нас же ж... Ну, мінуси війни, вони завжди... Я не буду... Плюсів, мабуть, немає. Давайте так, щоб не... Є от наслідки, скажімо так, війни. З кожної війни людство виходить з якимось прогресом. Ну, так склалося, так? Нехай цей прогрес не завжди і позитивний, мабуть, яка, наприклад, ядерна бомба. Да? Мабуть, це не той прогрес, який би хотілося. Але інноваційність якась, воно все виходить. Звідки вона виходить? Від інженерів, які працюють військовий час, якесь ноу-хау придумують, запускають його в серію, а потім використовують в цивільному житті. Так і з технологіями, ось цими так званими подвійного призначення, досить багато з військової сфери використовуємо навіть ми зараз тут у цій студії. Чи там з оборонного комплексу, оборонно-промислового. Так і зараз тут. Нам потрібно збирати цих людей, давати їм можливість працювати і втілювати, навіть, здавалось би, на сьогоднішній момент, якісь там навіть божевільні рішення комусь можуть здатися. А через рік це рішення може врятувати комусь життя на полі бою. Тому я вважаю, що в нас для цього є абсолютно потенціал, і над цим треба працювати. І ще до подій Збройні Сили вдарили по яхт-клубу в Новій Каховці, де у фешенебельному готелі мешкав керівний склад окупантів. Сьогодні особливо довгим виглядає перелік знищеної техніки росіян, мінно-зенітно-ракетна система С-300, танки, гаубиці, град, ураган і так далі, розповів депутат Херсонської облради Сергій Хлань. От яхт-клуб, знаєте, немає, мабуть, іншого місця, де б не збирався керівний склад окупантів. В найкрутішому, скоріше за все, готелі Нової Каховки. Чи, знаєте, дворовою мовою, чи непалівна? Бачите, зверніть увагу, хтось вже знав, що вони там зібралися. Скоріш за все, що є той же самий рух опору там, тобто небайдужі українські громадяни, які можуть про це повідомляти. І їх багато. І вони не бояться про це повідомляти. Ну, працює розвідка, працює ця мережа. І, відповідно, це і є народна війна.
Тобто ми бачимо, що навіть на окупованих територіях є інформація, вона надходить, передається, після цього злагоджена робота. І тому, звичайно, це досить важливо, крім того, що це має військовий фактор, компонент, тому що люди ж ці, вони відповідають за ведення воєнних дій проти України. Це ще й носить психологічний характер, він досить важливий. Ну, тобто, починають боятися перестороги. Он цього, я не знаю, наскільки це правда, але деякі ЗМІ пишуть про те, що Стріма Усова, да, оцього одного з окупаційної влади колаборанта там на Херсонщині, бачили вже в Воронежі. Він там фото. Ну, нібито фото так, це нібито, на фоні, да, видно. Ну, Воронеж. Я ж кажу, що нібито, але так трапляється, що багато з них потім опиняється чомусь в Росії, бо чомусь вони їм стає там не дуже комфортно. От на окупованих територіях. Тому це досить важливо. А ці, очевидь, не втекли. Ну, вже й не зможуть. Вже й не зможуть, так. А вони, я не знаю, на фоні цих всіх новин, подій не очікували, що їх можуть там вразити? Ні, ну, тобто вони навіть не були в підвалі, умовно, так. Ну, бачите, ну, мабуть, така безпечність якась була. Я не знаю, чим вони керувалися. Можливо, кількість спожитого і випитого алкоголю не давав їм можливість уже переміститися. Може, вони і знали, що це може, останні трапези, може, вони були в такому стані. Ну, тобто, тут важко сказати, чому так, але, бачите, важливо, що це сталося. Так, і ще важливо, що сталося наступне, тому що не менш, насправді, веселе, але важливе. Деякі тікали навіть в трусах. Нові деталі вибухів в готелі Мелітополя тепер вже, де окупанти розважалися ні з ким іншим, як і з повіями. В момент першого вибуху біля готелю «Цитадель» було припарковано 5-6 машин працівників ФСБ. Окупанти в паніці, кажуть, дехто в підштаниках, почав вибігати з будівлі і попрямував на південний виїзд із міста. Через деякий час біля того ж лігва розпусти пролунав другий вибух. Кілька жертв поки ще уточнюються, пише РІА Мелітополь. Відомо, що будинок розпусти для ФСБ-вців організував колишній поліцейський. Фото його щойно бачили. Георгій Жорик Арутюнян, ось таке прізвище в нього, який раніше працював співробітником Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції. Знаєте, така історія з польовими дружинами, мабуть, актуальна навіть у цій війні в сучасній. Бачите, скажімо так, знову ж таки, це демонстрація з одного боку і прикладів, скажімо так, колаборантів, зрадників, які, на жаль, є. З іншого боку, ну, ясна річ, що приїжджають деякі, хто там є з окупантів, вони приїздять за наживою, за мародерством, просто за розвагами якимось, пиячать там і так далі, і це все, і повій. Ну, це все відбувається. Тому це такі реалії того, що ми бачимо. Але для нас ключове, щоб за будь-яких моментів окупанти не почувалися в безпеці на цих територіях. І з цим досить активно, ми бачимо, впорюється і працює над цим рух опору, партизани, там сили спецоперації, розвідка і всі відповідальні за це підрозділи. Ну і прильоти постійні по складах і так далі, я думаю, що теж оптимізм абсолютно їм не придають. От, зокрема, згадуючи Мелітополь, там окупанти, настільки вони можуть почуватися в безпеці себе? Думаю, що не можуть. Там теж систематичні удари. Крім того, Мелітополь теж увійде в історію через те, що там ми побачили досить серйозні прояви наочні руху опору, тому що руйнувалася залізниця, переїзди, підривалися мости там так само. І там велася навіть, не, скажімо так, не тільки насильницький спротив військовим, так, за допомогою зброї там, чи боєприпасів, а й ненасильницький. Люди поширюють агітацію проукраїнську, поширюють інформацію про Україну, не бояться, поширюють там навіть написи, що ЗСУ йде там або і так далі. Ну, це теж, знаєте, це ви ж теж йдете по вулиці і бачите, що це є, значить, ці люди десь є, і вони тут серед нас. Сьогодні, і розумієте, психологічний фактор людини. Сьогодні хтось щось написав там, чи щось наклеїв, а завтра кине якусь каменюку там в когось, хто буде проходити десь через щось, звідкись кине, а післязавтра гранату. Тобто це ж, ну, оця психологія тиску, вона досить активно працює, тому там немає спокою. Тим більше, Запорізький край, ну, завжди такі свободолюбиві люди. От, подивіться, скільки
як постраждало Гуляйполе, от да, там на півдні батьківщина Махна. І вони без води, без світла, без нічого, тероборона все одно з військами була і давала, і дає відсіч. Ну, так, так не зламати там. Але, знаєте, рух опору, він не можна його вважати переоціненим? От загалом у війні партизанський рух, він наскільки значиму роль відіграє? Ні, він не може бути переоцінений, тому що на людину, яка веде визвольну боротьбу проти окупантів на якійсь своїй місцевості, працює ряд факторів. Перше, це те, що знання місцевості. Друге, можливість отримати інформацію про обстановку, яка відбувається. Ну, більше контактів, більше. А третє, можливість діяти в тилу ворога. Тобто сили спецоперації, вони теж можуть проводити, чи спецпризначенці операції в тилу ворога, диверсії, те, що називається. Але це треба більш, скажімо так, завжди ретельніше планувати захід за лінією фронту, ризики, які можуть бути, і багато чого іншого. Вони працюють поряд з цим рухом опору. Але так, як це будуть робити люди на місцях, важко робити, проводячи такі систематичні рейди. Ну і плюс, ви знаєте, психологічно, розумієте, коли є окупована територія і максимально лояльне населення, да, там, ну, більше, ну, все спокійно, розслабилися там окупанти. А коли цього немає, то ходиш, що називається, з оглядкою, і не так-то просто. Про російську армію ще поговоримо. Гниль охопила всю армію РФ. Генерал США вказав на головну проблему загарбників, якою можуть скористатися Збройні Сили. Починаючи від верхівки, закінчуючи нижчими чинами, наприклад, водіями БМП, усе прогнило, так вважає американський бригадний генерал у відставці Марк Арнольд. Він додав, що причиною цього є корупція і відсутність лідерства. Наразі ж сержанти і молодші офіцери просто не здатні ухвалювати жодних рішень на полі бою самостійно. Щоб змінити це, потрібно 15-20 років, вважає генерал. Знаєте, керівники ось ці на місцях, наскільки вони можуть довго взагалі затримуватися у російській армії, чи їх не швидко змінюють? Зрозумієте, специфіка, от я погоджуюся щодо термінів, що це треба довго реформувати, специфіка загальної масової централізованості російського військового командування. Ну, Росія, мабуть, там одна з небагатьох держав, де військові накази може віддавати міністру оборони. Він має такі повноваження. Тобто, ну, подивіться Європу, подивіться Україну, Захід. Ну, керівник Пентагону, він не може віддавати військові накази міністра оборони. Хоча він колишній військовий, як дуже часто. Він там може бути трьохзірковим генералом. Але він не може цього робити. В Росії може. До чого це веде? У них це занадто централізована система, яка не дає проявляти якусь ініціативу і креативність про ту, яку ми говорили. Наскільки це можливо? Ясна річ, жодні армії вам не дадуть, бо там, я не знаю, так креативити, що аж, знаєте, нема кінця краю. Але наскільки це можливо? І оця децентралізація повноважень, так звані сержантські корпуси, які є в Сполучених Штатах в армії, або систему, яку частково ми перейняли для молодшого офіцерського складу, вона дає можливість офіцерам приймати більше рішень і брати відповідальність на себе. Звичайно, і нести відповідальність за такі рішення, це безумовно. Але ця система ефективніша. В Росії без цієї централізації, ви ж бачите, подивіться, потрібно, чому загинуло в цій війні так багато російських вищих офіцерів? Їх присутність потрібна для контролю ведення бойових дій і контролю за дисципліною в особовому складі. Ну, для чого присутність генерала, генерал-майора, генерал-лейтенанта безпосередньо в районі ведення бойових дій, керування там ледь не якимись тактичними кроками? Це ж, в принципі, абсурд. Але в них це зберігається, тому що ось така у них система. Тому яка там автономія для сержантів? Ну, мабуть, знаєте, тримати дух і якісь там слідкувати за правилами, це ще теж більше у них забирає сили часу, ніж безпосередньо командувати тим, що має відбуватись на полі бою.